Україні хочуть покращити процес мобілізації. У Раді зареєстрований законопроект 9566, який має розширити можливості мобілізації громадян у військові підрозділи в умовах воєнного стану. Згідно з пояснювальною запискою, пропонуються законодавчі зміни, які дозволятимуть мобілізовувати працездатних осіб військовозобов'язаного віку і стану, які не готові воювати. Для виконання робіт, що мають оборонний характер, забезпечують функціонування національної економіки в умовах воєнного стану. Якщо законопроект приймуть, військомати зможуть сконцентруватися на роботі з вмотивованими патріотами. Автором документу є нардеп від партії «Слуги народу» Георгій Мазураш. Він вважає, що зміни до закону про мобілізацію посприяють зменшенню кількості ухилянтів. Це реалістичний, мудрий і прагматичний підхід, який неминуче дасть комплексний позитивний ефект і дозволить нам бути сильнішими у протистоянні проти агресії, наголошується у пояснювальній записці. Підписуйтесь, коментуйте. Україна сьогодні, уся команда працює для вас.